місяці, в п'ятій годині до нас було доставлено цього постраждалого. Стан зразу був важкий, був шокував. Черепно-мозгова травма, забій мозку, розроблений перелом верхньої челюсті, надавалась медична допомога, обстеження зробили рентгенологічні снімки, комп'ютерну томографію черепа, це там немає забій мозку, гематом немає, тільки перелом черепа є. Ну, стан зараз стабільний, ну, можна сказати, навіть задовільність. Планується машину швидкої допомоги на подальше лікування в обласну лікарню Києва, челюстно-лицеве відділення. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Мерседес», рухаючись в напрямку міста Києва, зупинився на узбіччі у зв'язку з поломкою свого транспортного засобу. Через деякий час водій іншого автомобіля, легковика «Део Назіра», житель Тернопільської області, рухаючись у також напрямку міста Києва, не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з припаркованою на узбіччі вантажівкою. Після цього легковик також зіткнувся ще з одним автомобілем BMW, який рухався позаду нього. У результаті дорожньо-транспортної пригоди та подвійного зіткнення автомобілів водій Део отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до реанімаційного відділення Новоград-Волинської лікарні. Зараз за цим фактом вже розпочато кримінальне провадження і встановлюються причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.